На якому етапі знаходимося ми до шляху, на шляху до ЄС? Про це зараз просто поговоримо з нашою гостею. Адже до ефіру долучається Марія Голуб, експертка з євроінтеграції мережі ANTS. І з нею ми поговоримо про реформи в Україні на шляху до євроінтеграції. Пані Марії, я вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Вже з січня Україна почне формування переговорних позицій щодо вступу до ЄС. Про це, принаймні, заявила віце-прем'єрка Ольга Стефанишина. І проанонсувала, що цей процес буде складним. А в чому його особливості? Насправді, я хочу почати з того, що свої переговорні позиції по вступу до Європейського Союзу ми почали формувати ще цього року, відразу після того, як ми в червні цього року отримали довгоочікувальний статус країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу. І відразу зрозуміло, що це була одна з таких от щаблинок на нашому шляху до Європейського Союзу, і переговорні позиції почали формувати обидві сторони. Як Україна, так і, до речі, Європейський Союз, який відразу розпочав підготовку до майбутніх переговорів і до майбутнього вступу України до Європейського Союзу. Цей процес можна назвати динамічним. Я б радше говорила про динаміку процесу, ніж про складнощі, хоча й вони теж будуть на цьому шляху. Перший момент – це максимальне зміцнення цього нашого двостороннього діалогу з Європейським Союзом. На цьому ми маємо наполягати, тому що в цьому кошику розширення Україна не одна, але у нас абсолютно індивідуальна ситуація, у нас є свій такий от хороший вже трек співпраці з Європейським Союзом. Відповідно, ми маємо наполягати на тому, щоб Україна заслужено була виділена в наших двосторонніх комунікаціях з європейською стороною. Тобто переговорна позиція формуватись почала. І наступного року тут дуже важливо комунікувати конкретні часові рамки. Ми маємо робити все можливе і в європейських столицях, і в Брюсселі. Всі говорять про те, що це абсолютно реалістичні часові рамки, для того, щоб ми переговори про вступ відкрили вже наступного року. Я дуже сподіваюся, що це відбудеться. Для цього потрібна посилена адвокація і комунікація, і конкретні дії, в першу чергу, зі сторони України, але й зі сторони Європейського Союзу. Ми також очікуємо на те, що перше – звіт, який має передувати відкриттю переговорів про вступ, Європейська комісія зможе достатньо швидко підготувати і прокомунікувати. І ми максимально зможемо скористатись, так би мовити, наступним президентством Швеції в Раді Європейського Союзу для того, щоб оцю підготовчу роботу здійснити і вийти на початок переговорів уже в другій половині наступного року. Пані Марія, скажіть, будь ласка, нам запропонують якісь типові умови, які саме, і чи можуть вони потребувати перегляду та змін? 100% типових умов не буде. Чому? Тому що Україна вже довела, що ми рухаємось по певному такому ексклюзивному шляху. Дуже багато потрібно буде зробити для того, щоб, перше, був хороший, справді хороший прогрес по всім цим рекомендаціям, які Європейська комісія запропонувала Україні як передумови для accession talks, для діалогу про членство. Ми зараз бачимо, що певний прогрес є і по призначенням, і по судовій реформі, так обережно стриманий оптимізм. Не так давно Верховна Рада України ухвалила черговий законопроект, який стосується в тому числі виконання рекомендацій в системі FATF по відмиванню грошей, по протидії відмиванню грошей. Певні євроінтеграційні процеси є в частині торговельної лібералізації, наприклад, тут ухвалені законопроекти по безпеці харчових продуктів, вони є дуже важливими для посилення наших торгівельних відносин з Європейським Союзом. Тобто прогрес є, його необхідно максимально фіксувати і робити все, щоб цей звіт, який Європейська комісія надасть на розгляд країнам-членам Європейського Союзу, був максимально позитивний. А далі почнеться найцікавіше, почнуться, звісно, діалоги, двосторонні діалоги, не тільки з Брюсселем, а й з ключовими країнами, які
впливають на прийняття рішень в Європейському Союзі. Як власне далі ми рухаємось по нашому цьому євроінтеграційному шляху? Тобто, як саме ми будемо відкривати переговори? Які chapters, тобто які глави ми відкриваємо першими? Є таке внутрішнє погодження в країнах-членах Європейського Союзу, що питання верховенства права вони будуть максимально під посиленим контролем. Відповідно, європейська сторона швидше за все буде наполягати, щоб ми відкривали в першу чергу ті глави нашої угоди, які стосуються верховенства права. І це буде досить нелегкий шлях. Однак треба розуміти, що всі ці питання і всі ці реформи, вони є в інтересах України, оскільки це не тільки наша підготовка до членства в Європейському Союзі, це і в першу чергу створення хорошого клімату для залучення інвестицій, які будуть ключовими і для модернізації країни, і для процесу відбудови, і взагалі для євроінтеграції. Всі секторальні реформи, їх дуже багато. Це європейська інтеграція, вона охоплює фактично всі сфери нашого життя. Відповідно, всі ці реформи, які ми пройдемо як країна-кандидат, вони тільки сприятимуть того, щоб Україна перетворювалась на більш стабільну, більш процвітаючу, більш таку от повноправну європейську країну. Пані Марія, дуже вам дякую за ваш час і за цю розмову. Це на зв'язку була Марія Голуб, експертка з євроінтеграції мережі ANTS. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру і гарного дня.